Добрий день, друзі! З вами Київмандри. Сьогодні в нас коротенька прогулянка до головної ялинки країни. 14 грудня 2025 року був перший день цієї зими зі снігом. А до того це була неділя, і ми мали змогу, вільний час та ще й бажання побачити і відвідати головну ялинку країни на Софійській площі. Умови безпеки у військовий час цього року також не передбачають святкових заходів, розважальних локацій та якихось новорічних дійств. І ялинка цього року також встановлена коштом меценатів. А зараз ви бачите в кадрі доволі незвичне видовище для ялинки, вимкнулося освітлення, вогники. Не можу стверджувати, чи це технічна якась несправність, чи це постійно діючі графіки відключення світла зачепили навіть головну ялинку. Але кияни впевнені, що вогники зараз засяють на ялиночці, тож чекаємо. А поки я додам трохи інформації, цьогорічна ялинка була відкрита на День Святого Миколая 6 грудня 2025 року. Це штучне дерево висотою 16 метрів. Цьогоріч ялинка звичайного зеленого кольору, а декор відповідає кольорам древніх фресок Софії Київської. Це золотавий, пастельний, теракотовий. І ви бачите, в кадрі ялинка вже сяє. Мерехтить красивими гірляндами і створює киянам, і нам в тому числі, чудовий емоційний релакс. Як повідомили організатори, близько 4,5 тисяч кульок прикрасили новорічне дерево. І попри всі негаразди зі світлом і можливість повітряних тривог, все одно приходять кияни помилуватися такою красою. Та й не тільки кияни, а й ті, хто перебувають або працюють зараз у Києві, приходять, щоб залишити фото на згадку біля новорічного дерева, головної ялинки. І ось ви бачите, на зйомці немає Софійська площадь яскравого освітлення в цілях економії електрики, але добре підсвічується всесвітньо відома древня київська святиня, величний Софійський собор і візитівка Києва – дзвіниця Софії Київської. Повертає до себе увагу сяюча вогниками ялинка, бо в наших реаліях постійних діючих графіків вимкнення світла таке накопичення красивих яскравих вогників дійсно створює позитив. А ось ще й додались яскраві кольорові вогники дитячої забавки. Їздить ось такий нарядний паровозик, потяг з вагончиками. Робить він велике коло по площі і повертається знов до ялинки. Минулого року ми також знімали свої відвідини тодішньої головної ялинки і ще й піднімались на оглядовий майданчик дзвіниці. Панорамні види на площу зверху і розповідь про історичні споруди є у нашому відео, посилання буде внизу у описі під відео. А для наших глядачів з інших міст трошки додам розповідь про древню площу, історичне місце, на якому ми зараз перебуваємо. Майже 1000 років тому київський князь Ярослав Мудрий у 1036 році розгромив на місці Софійської площі печенігів.
І за літописними свідченнями це місце як площа утворилося на полі Вніграда після побудови Софійського собору і від того часу знана як Старокиївська площа. З часів Київської Русі площа була суспільним центром міста. Тут проводилися вічові збори. Згодом територію площі було забудовано, і на початку 19 століття тут знаходилось монастирське стаяне подвір'я. А близько 1840 року на місці колишнього подвір'я було знов влаштовано площу. Після спорудження у 1854-57 роках будівлі губернських присутственних місць вона була відокремлена від сусідньої Михайлівської площі та сформована в теперішніх межах. У 1869 році було затверджено офіційну назву площі Софіївська. Друзі, а поки я розповідала історичний екскурс, ми залишили і площу, і головну ялинку. Маємо обмаль часу, тому прямуємо до метро. Але саме звідти наше відео має другу частину. Неочікувану, неплановану, але не менш цікаву зйомку. Це стародавні українські колядки, які запропонували всім охочим прямо на станції метрополітену артисти майстерні Ірми Вітовської. Чудовий спів, ефектні, цікаві костюми ділимося з вами. Добра в хаті, що
ціла.